Добрий вечір, шановні телеглядачі телеканалу Уніан ТБ. Це проект «Схід плюс Захід», спільний проект інформагентства Уніан та телевізійної служби новин на каналі 1+1. Сьогоднішній наш круг гостів присвячений річниці Євромайдану, яку ми будемо відзначати завтра, річниці Революції Гідності, який шлях Україна пройшла за цей рік, заради чого вийшли люди на Майдан. Ми дуже багато знаємо, як кияни, про те, що відбувалося в Києві, не завжди ми знаємо і усвідомлюємо те, що мусили пройти люди, які виходили на Майдан у різних регіонах. Я нагадаю, що 21 листопада, рівно рік тому, було оголошено рішення уряду Миколи Азаровим, тодішнім прем'єром, про призупинення євроінтеграційних процесів в Україні, що фактично означало тоді відмову від євроінтеграції. Як то було людям в регіонах, особливо де електоральні були більше вподобання на користь партії регіонів, прибічники якої прагнули більше до митного союзу. Про це не тільки будемо говорити з учасниками нашого круглого столу, які знаходяться і в Києві, які будуть до нас приєднуватись через скайп з інших регіонів. Отже, сьогодні з нами Андрій Щекун, координатор Кримського Євромайдану. Разом з іншими активістами він був викрадений самообороною Аксьонової, провів в полоні кілька днів, був поранений. Зараз він мешкає у Києві. Це Денис Казанський, активіст Донецького Євромайдану, Віктор Романенко, координатор Дніпропетровського Євромайдану, Сергій Іванов, організатор Євромайдану, який був у Луганську, Олексій Біда, організатор Луганського Євромайдану, один з лідерів громадянського сектору Луганська. На початку травня Олексія з колегою викрали сепаратисти, кілька днів утримали в полоні в будівлі СБУ, сумнозвісне. Також через скайп до нас приєднається Зоя Казанжи з Одеси, яка була організатором Одеського Євромайдану і пізніше стала заступником голови Одеської обласної адміністрації, а також Дмитро Полипець, координатор Харківського Євромайдану, який в розпал подій в грудні зазнав ножових поранень від невідомих осіб. І перед тим, як ми почнемо розмову, я хочу навести дані опитування, яке інформагентство Уніан проводило серед своїх користувачів мережі ВКонтакті. І питання звучало наступним чином. Як ви вважаєте, в якому з великих міст прибічникам євроінтеграції було важче, страшніше і небезпечніше виходити на центральні площі для проведення мітингів та акції спротиву недемократичній владі? І от яким чином розподілилися відповіді наших глядачів, які голосували. Найменше, майже 4%, вважають, що так було найважче у Черкасах, де місцева попередня влада організувала одним з перших по Україні силовий розгін за участі міліції, де майже одразу після Києва з'явилися перші загиблі від рук міліції. Так само майже 4% вважають, що найскладніше було в Дніпропетровську та Кривому Розі, де знаходилася величезна кількість бойовиків охоронних структур однієї з великих фінансово-промислових груп, яка симпатизувала ідеям згортання якраз євроінтеграції в Україні. Майже 7% вважають, що найскладніше було в Одесі та Харкові, де мешкає велика кількість етнічних росіян, які рік тому були в переважній більшості противниками євроінтеграції. 12% вважають, що найскладніше було у Сімферополі та Севастополі, де етнічні росіяни теж були налаштовані більш агресивно і де популярними були ідеї не просто згортання євроінтеграції, а взагалі ліквідації незалежності України. Ну і далі, можна так сказати, переможці цього опитування. 35% вважає, що найскладніше було у Донецьку та Луганську наводчині Януковича, де більшість громадян симпатизувала якраз президенту-злочинцю. І відповідь, яка набрала найбільше голосів, більше ніж 39%, якраз вважає, що було найважче у Києві, куди злочинна влада звезла майже всю українську міліцію, тітушок, і де зрештою загинула Небесна Сотня. От, власне, оскільки найдругим, найнебезпечнішими місцями наші глядачі вважають Донецьк, Луганськ, мені хотілося саме з них і почати. Яким був старт, Сергію, Євромайдану в Луганську? Чи він так само співпав з стартом Євромайдану у Києві, коли 21-го пізно ввечері люди вперше зібралися на Майдані Незалежності, взагалі просто поговорити, що робити далі? Ну, фактично, да. Коли почався Євромайдан Києві, він почався немного раніше. Как бы в Луганске украиноцентричная общественность поддерживала, конечно, то есть то, что люди вышли, то, что люди как бы протестовали против того, что Янукович фактически закрыл нам путь в Европу. Однако это не носило какого-то вот такого, знаете, ну,
ну, слишком активного характера. Естественно, триггером стало избиение студентов. Я лично помню по себе. Почему? Потому что когда вначале собрались вот на площади люди, когда Мустафа написал свой знаменитый пост, ну, знаете, многими это было воспринято как очередной, как говорится, бунт, потешный бунт глянцевой богемы столичной. Ну, я говорю просто как есть. Вот, я хорошо помню по себе, что лично для меня стало триггером. Это 30 число, я был в Харькове, я проснулся в гостинице и увидел утром новости и понял, что этот мир уже изменился. То есть я как раз помню, тогда написал пост, что государства больше нет. Вот, после этого. И в дальнейшем я уже приехал тогда в город, и как-то параллельно все, ну, у нас как бы не такой большой город был, уже как бы вот Леша, Костя Реутский, Юля Красильникова, они уже готовили какие-то акции, которые были направлены на выражение, на высказывание протеста. Вот. Это именно гражданский сектор Евромайдана. Вот. Потом чуть позже уже подтянулись наши политики, то есть люди, которые хотели... Местные политики, которые, да, от партии Ляшко, в основном от партии Тимошенко, которые хотели на волне вот этого протеста заработать себе политические дивиденды, и им это в конце концов удалось. То есть там некоторые люди стали губернаторами какими-то там еще. Вот. Ну, а то чем занимались, чем занимался гражданский сектор Євромайдану, я думаю, розкажете ще й Льоша. Давай почнемо, да. Повернемось трошки на початок Євромайдану. З якими гаслами люди були перший тиждень на площі в Києві, мені дуже зрозуміло. А от до того, до побиття студентів, що в принципі не може нікого залишити на той момент небайдужим, як можна було заохочувати до євроінтеграційних протестів людей на Донеччині і Луганщині, де об'єктивно було найбільше і виправ іноді прагнення до Митного Союзу. Яким чином ви до людей зверталися? Діло в тому, що специфіка, в частності, Луганської області такова, що у нас практично відсутствує середній клас. Тобто ми не могли рассчитывать на те, що вот именно на какой-то буржуазний, да, привнесений елемент протесту, який був в Києві. Вот. Почему? Потому что заработать деньги и стать представителем среднего класса в Луганске можно было, либо если ты занимаешься обналичкой, либо если ты имеешь отношение к угольным схемам, либо если ты занимаешься контрабандой. Ну, условно, есть там еще какие-то аффилированные бизнесы с правоохранительными органами, ну и так далее. Вот. Поэтому, естественно, мы апеллировали только к тем людям, которые были изначально пребывали в сфере проукраинского, проевропейского дискурса, и поэтому их, конечно, было очень мало, этих людей, вот, но зато каждый сколько из них... Сколько вас было до побытия студентов в Луганском? Леш, сколько у нас было? Ну, до избиения студентов это были митинги, которые делала Батьківщина, и она привлекала свой ресурс, и, ну, где-то человек 500 они выводили. Коли ви говорите про ресурс, що це означає? Що приходили не лише люди, які прагнули там бути, що це були якісь проплачені мітингувальники, прапороносці якісь? Ну, любой партійний мітинг – це люди, які... Ну, мені хочеться все-таки думати, що не будь-яка, що в нас змінюється щось, і що в нас не буде більше, що кожна партія має проплачених прапороносців. Марічка, боюсь, що ми розчаруємо з Олексієм наших зрителей. Дело в том, что в Луганске сознательно выходил только гражданский сектор. Все остальные выходили либо те люди, которые были интегрированы в партийные структуры, либо те люди, которые, как я и сказал, впоследствии получили конкретные посты и потом начали с этими же своими бывшими оппонентами, регионалами доразграблять нашу область. Поэтому здесь надо четко отделить в Донбассе движение именно народное, вот так сказать, очень малое количество людей и тех людей, которые приобщились к нам на волне тренда, которые нам все же удалось. Вот было одно время, когда автомайданы пошли у нас более-менее. То есть действительно люди подхватили эти вот огромные знамена. Вот у меня фотографии, там целая куча у нас там бабушки даже какие-то приходили совершенно вот такие точно, как в Киеве, которые там кричали «Путин» и добавляли крепкие слова и так далее. То есть, ну это уже туда ближе, уже к весне. Фактически, такого, чтобы вот, знаете, к консолидации и партийных, да, вот как каких-то ресурсов и гражданского общества, оно, к сожалению, не произошло. Почему? Потому что я
Ну, в частности, я лично это не приветствовал. Почему? Потому что те люди, которые у нас представляли обычный Евромайдан, вот так сказать, обычный у нас был гражданский обычный Евромайдан, политический Евромайдан, они шли туда совершенно прагматическими целями, и в конце концов они их в какой-то мере добились. А обычные люди, ультрасы, гражданский сектор Евромайдана, который был сформирован за счет различных правозащитных организаций и просто украинских активистов, ну, совершенно случайных людей, таких как я, например. Почему? Потому что я, ну, сам по себе обычно предпочитаю быть одиночкой. Я редко интегрируюсь в какие-то коллективные ивенты и перформансы, понимаете? А взагалі участь в Евромайдане – це була твоя перша якась така громадська активність? Та нет, ну, я просто до этого публицистикой занимался, очень долго работал над, так сказать, дестабилизацией позиций Ефремова, Кравченко и прочих. Но это была как бы чисто такая публицистическая деятельность. А так мы уже начали, да, уже мы начали выходить, уже начали как-то каким-то образом уже предпринимать какие-то активные действия. То есть я уже начал подключать свои связи, которые у меня были там в среде милиции, потому что, что кто бы что ни говорил, я думаю, Леша не даст соврать, что городская милиция, во всяком случае, выполняла нормально свою работу и охраняла нас от тетушек. Ну, во многом благодаря потому, что мы нашли тех нормальных людей, с которыми у нас были нормальные взаимоотношения. Вот, я думаю, и, кстати, ни один из них сейчас не работает в милиции ЛНР, что характерно. Вот, поэтому как-то так вот, ну, мы были всегда отдельно от политического Евромайдана, потому что мы понимали, что мы преследуем разные цели. Мы преследуем цель жить в новой стране, они преследуют цель возглавить то же, что осталось от Януковича, только поменять верхушку. Я хочу запитати Дениса, наскільки ситуація в Донецьку, нам здається, схожим регіону, наскільки ситуація в Донецьку була схожою з Луганською? Вона отличалась от Луганська, значить ситуацію в Донецьку можна розділити условно на два етапи. Зараз навіть важко вірити, що в Донецьку те, що зараз там відбувається, там колись був Євромайдан. Конечно, да, мені самому тяжело вже это поверить, когда я вспоминаю, но тем не менее это было. То есть поначалу первые месяцы даже нас действительно никто не трогал. То есть мы беспрепятственно собирались. Это было несколько сотен человек обычно. Один раз приезжал Жадан к нам, «Собаки в космосе» играли, группа у нас выступала. Приезжали к нам еще кто-то, я не помню, поэт, забыл уже честно фамилию. Просто выступали люди, собирались, мы напечатали несколько выпусков газеты, такой проукраинской, в которой объясняли, то есть, что, зачем нужен Евромайдан, почему мы за евроинтеграцию. Все это происходило, на удивление, мирно. То есть, понимаете, это очень показательно, потому что вот на нас не набросился Донецк сразу, да, как вот сейчас видно, да, что попробуй выйди с флагом, сразу на тебя набросится. То есть тогда, до тех пор, пока не было команды, вот что характерно, нас трогать никто не трогал. То есть мы собирались... Не приеднувалося, але не чіпав. Ну, приеднувалося до нас тих, хто хотів. То в основном Евромайдан состоял из студентов, из работников, либо там предпринимателей. То есть, ну, то, о чем Сережа говорит, то есть средний класс, ну, так называемый креативный класс, да, всевозможные предприниматели, дизайнеры, там вот мы журналисты были там во многом, в основном как бы поначалу приходили. Потом, начиная, я очень хорошо помню, репрессии против нас такие, яркие репрессии, да, вот жесткие с участием детушек и остальных, они начались, по-моему, 19 января. Это был день, когда мы захотели провести автомайдан первый раз в Донецке, то есть собрались машинами сделать такой автопробег. И, ну, как бы мы-то вдохновленные тем, что у нас такая демократия, да, что мы уже там пару месяцев в Донецке собираемся свободно. Значит, вот организаторы этого автомайдана, они сообщили, что мы проведем пробег к дому Виктора Януковича. Это было 19 числа, уже после ухвалення законів 16 січня, коли заборонялося пересування більше 5 машин. Да, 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 вот это было после этого. И как только было объявлено в прессе, значит, о том, что мы собираемся ехать к дому Януковича и провести митинг у его ворот, сразу появились вот эти самые тетушки. То есть это были тетушки из Горловки, мы всех их прекрасно идентифицировали, во главе их стоял почему-то представитель, значит, Конгресса армян, один из, как бы, тех людей, кто его возглавлял, звали его Гагик, фамилию вот уже сейчас не вспомню, но в интернете много, значит, о нем есть. И он привез так называемых, значит, горловских боксеров, они представляли там горловские боксерские клубы.
Это был, наверное, был, почему был представитель армянской диаспоры, потому что в Горловке один из авторитетов это Армен Саркисян, он считается одним из, как бы, ну, смотрящий, да, по Горловке, человек Юрий Иванющенко, ну и, соответственно, прослеживается такая связь с Януковичем, то есть, видимо, он подключил свою диаспору. И приезжали вот эти боксеры, то есть, которых они привозили их в микроавтобусах, то есть, ну, это были совершенно такие отмороженные, абсолютно такое дно, да, как это называется, то есть, тетушки вот в самом таком классическом понимании этого термина, и они, соответственно, набрасывались, вот сначала они заблокировали вот этот автомайдан, то есть, они перегородили дорогу машинами, милиция полностью им потворствовала в этом. А, ну, поначалу они там машины сильно не били, они ходили там, так, делали какие-то движения, пытались там напугать, сымитировать какую-то атаку, агрессию. Вот. Но потом уже не прошло, не проходило ни дня, чтобы они не пришли, потом уже, значит, по команде, когда пошла команда, то есть они стали регулярно приезжать, они стали обливать краской людей, они стали бить людей, там, нокаутировали там пару абсолютно таких, скажем так, ну, тщедушных, да, абсолютно персонажей, то есть людей пенсионного возраста они били, ну, которые заведомо не могли им дать отпор. И, соответственно, то есть наш Евромайдан после этого стал как бы ужиматься, ну, то есть люди не хотели, конечно, приходить после того, как стало уже это опасно для жизни, и в конце концов он стал, ужался до 50-60 человек, которые ходили уже до последнего, то есть до весны, когда уже совсем все стало агрессивно, когда уже вплоть дошло до убийства, да, первое убийство это было 13 марта, когда зарезали Диму Чернявского. Но это уже, наверное, не было Евромайданом, потому что уже это был, тогда назывался митинг за Единую Украину, то есть тогда уже это был митинг в поддержку, скажем так, революции в Киеве, да, и в поддержку территориальной целостности. Якщо зараз простежити події, от ви сказали, що на початку настрої, це питання, Денис, і до вас, і до Олексія, і до Сергія. Якщо простежити розвиток донбаських Євромайданів, і як місто від того, що воно або до вас приєднувалося, або байдуже спостерігало, перейшло в такі проросійські агресивні акції, що стало найбільшим тригером, як каже Сергій, що найбільше людей спонукало так сильно змінити позицію? Я можу це сказати, то очень легко, опять же, прослеживается. В нашем случае, в Донецке, это было конкретно действие представителей местной партии региона, представителей местной власти. У нас есть, ну, точнее, был уже такой секретарь горсовета Сергей Богачев, секретарь Донецкого городского совета, который стал, после того, как сменилась власть в Киеве, целенаправленно разжигать паранойю. То есть он до этого приходил на наши Евромайданы, там выступал, то есть он как бы стоял за вот этими всеми тетушками, которые нас били, это было очевидно, но... А выступал он за какой метод? Через что он до вас вертался? Ну, он пытался нам сказать, что, значит, мы марионетки США, ну, в общем, все это как обычно, да. И была ситуация какая? То есть они стали запугивать город, что на Донецк движется колонна автобусов с правым сектором, с фашистами, с террористами, которые сейчас захватят облгосадминистрацию, которые сейчас захватят весь город, начнут всех вырезать, громить, все крушить. И они стали подвозить автобусы с шахтерами к Донуга, шахтера выставлять в оцепление якобы для охраны Донуга от вот этих, значит, террористов мнимых, да, как они их называли, там, правосеков. При этом лично Богачев выступал в эфире там, местного телеканала и сказал, что уже едет, значит, 700 человек. Потом, когда его поймали за язык, как говорится, ну, сказали, а где же они, он сказал, вот у меня только что поступила информация от ГАИ, что буквально вот на подъезде к Донецку развернулась эта колонна и уехала. То есть якобы они испугались нас и решили не атаковать. Ну, это был, конечно, дешевый фарс, но тем не менее, на самом деле стали заваривать, значит, они окна в Донуга, стали заваривать выходы такими железными решетками, и как впоследствии оказалось, то есть действительно эти решетки оказались нужны, но они опять же не помогли, то есть потому что вот уже буквально через пару недель это же Донуга штурмовали действительно толпы экстремистов, действительно штурмовали фашисты, но не украинские, как о том было объявлено, а
вот эти пророссийские, включая людей, которые приехали из России, из Ростовской области специально, провокаторы, включая местных дончан. То есть, таким образом, как бы вот посеяв эту истерику, посеяв эту панику, местная власть специально раскачала ситуацию и добилась вот этих беспорядков. Сергій, Олексій, от Денис, він більше покладав відповідальність на місцеву владу за те, як різко змінилися настрої, але, можливо, були якісь помилки зроблені і в Києві, можливо, поспішно трохи Верховна Рада ухвалила законопроект, який таки не був, зрештою, підписаний Турчиновим, але набув великого розголосу про скасування закону про регіональні мови, можливо, якісь інші події, так різко, кардинально поміняли ситуацію в Луганську. Ну, я думаю, що і це теж зіграло свою роль. В отношении языков, но в принципе сценарий тот же самый, что у Дениса звучало у нас, разжигалась паранойя, что к нам едут фашисты-правосеки, и, ну, может быть, оригинальностью Луганска было то, что Серпокрылов со своей атакой удара на антимайдан поспособствовал этому всплеску, то есть там, ну, это было нападение, которое вложилось в 20 минут, то есть они там пофотографировались на центральной площади Луганска возле памятника Шевченко и разбежались. А где-то спустя полчаса собралось уже порядка 250 человек на площади, и это было как раз то самое подтверждение, что вот наконец-то эти правосеки приехали. И, возможно, с этого началось именно активное уже. Хотя правосеки были из Луганска хорошо известны и просто-напросто, конечно, делали себе. Ну, я думаю, что они выступали просто пешками в спланированной тщательно российскими спецслужбами игре. И точно так же, как явилась пешкой законопроект, поданный Фарион. Давайте будем называть вещи своими именами, потому что можно по-разному относиться к членам партии «Свобода», да, которые очень сильно нам помогли и с законом о люстрации и так далее. И дай бог им здоровья тем людям, и которые порядочные. Однако, я думаю, что они не попали в Верховную Раду как раз из-за таких провокаторов, которые является товарищ Фарион. Я называю товарищем не случайно, поскольку коммунистами бывшими не бывают. Вот. Это человек, который действительно сознательно спустил этот триггер, и мы, находясь там, мы прекрасно понимали, что то, что она сделала, сейчас повлечет за собой необратимые последствия. Просто необратимые последствия, поскольку это ей просто нужно было выйти и сказать. Даже можно было и законопроект не подавать. Понимаете? Але не можна на одну людину покладати провину за те, що проголосувала більшість парламенту? Вопросов нет. Но ви розумієте, все-таки... Кто-то ініціатором виступив. Кто-то ініціатором, да. Ну, из всех фашистов, мы же не любим больше всех Гитлера, правильно? Извините за такую параллель, но политик Фарион, она закончила быть политиком украинским для меня лично сразу, вот как раз после этого. То есть я как бы понимал и все эти ее вытевки, связанная с насаждением, так сказать, насильным каких-то вот шароварщины, потому что по-другому не назову, потому что интеллигентные люди так не работают. Вот. И она, очевидно, просто не понимала, что в Донбассе и в Восточной Украине тоже достаточное количество интеллигенции и воспитанных людей. Вот. Но это бог, как говорится, бог с ним. Вот. Но этот закон я утверждаю, и я думаю, что рано или поздно мы узнаем, что этот закон был подача этого, инициатива о подаче этого закона, это была спецоперация российских спецслужб, потому что лучшего повода для того, чтобы вывести тысячи люмпинов и дать им в принципе как бы логичный повод что-то защищать, придумать было сложно. Вот. А все вот эти уже дальше женщины, у нас вот писала местная журналистка, она взорвала интернет, как любят сейчас говорить, да, что едут из Тернополя люди, впереди, значит, женщины с детьми, а за ними уже ж бугаи эти с коктейлями Молотова и так далее. И вы понимаете, что мы сейчас можем смеяться, и тогда мы смеялись, естественно. Я тогда просто-напросто... Это взял... мы с тобой смеялись. Да, я взял, помню, тогда сделал, знаете, вот из «Война миров Z» с участием Брэда Питта, когда зомби карабкается на эту огромную Израиль, на израильскую стену, и написала, что вот так вот выглядит нашествие правосеков глазами бандеровцев, глазами луганских журналистов. То есть, понимаете, ну, настолько это гиперболизировано было. Вот. Но, тем не менее,
то, что произошло в Донбассе, это часть какого-то плана. В принципе, как бы его, этот план, можно нарисовать уже сейчас. Но о его конкретных исполнителях мы еще все не знаем. То есть мы знаем конкретных людей, да, там знаем Ефремова, знаем Лукьянченко, знаем Богачева, знаем Ахметова, знаем Левочкина, можем догадываться об участии Левочкина в этом плане. Вот. И прочих людей. Однако мы недооцениваем тех людей, которые находились в так называемом демократическом, да, вот, украинском лагере, среди которых оказалось достаточное количество провокаторов для того, чтобы взорвать этот Донбасс. На самом деле Донбасс очень глубоко политичен, и революция 2004 года это доказала. Ну что, ну хорошо, поменялся президент, Донбасс проглотил, все, ну хорошо, поменяли прокурора, судью, губернатора, ну зарплаты платят, хлеб есть, все хорошо. А сейчас это сознательно инспирировалось кровопролитие и противостояние. А после того, как пролилась первая кровь, после того, как начали привозить уже нам спортсменов из Российской Федерации, уже все эти процессы они стали необратимыми. Еще хотелось бы отметить, ну опять же, задаться вопросом, с помощью кого выдавливали социальные лозунги здесь, в Киеве, на Майдане. Почему киевский Майдан в свое время поменялся с социального на националистический? Почему были выдавлены там новые левые, которые выходили там с понятными Донбассу лозунгами про зарплату, про какие-то там права человека? Кем это было спланировано и почему? Я а можете конкретизувати, що маєте на увазі? Ну, були события, коли... Ну, сотню анархістку там винесли. Сотню анархістку винесли, винесли на, як у нас говорять в Донбасі, на насарях з Майдана. Тобто, совершенно очевидно, що хтось вот эту вот правую, так сказати, ну, в принципі, я нормально к этому отношусь, поскольку у нас действительно, ну, революция получилась, да, она, то есть имеет ярко выраженный националистический колорит. Я не считаю, что это плохо, потому что цементирование нации, очевидно, вот с таких гипертрофированных форм и начинается. Вот. Но вместе с тем, Леша совершенно справедливо говорит, что все проявления, все вот группы людей, которые могли бы обеспечить паритет интересов, да, различных социальных слоев и различных вот, людей различных взглядов, они были... ну, чуть ли не сознательно уничтожены. Это правда. И писал и Володарский, тогда знаменитый наш публицист, который отсидел в свое время в СИЗО за выступление против цензуры. Он писал, что мы как бы как анархисты, да, там, мы как там левые, вот, нормальные левые, не Петя Симоненко, да, который там в часах по 100 тысяч долларов ходит. Да, вот, мы готовы участвовать, мы готовы со всеми наравне идти, точно так же бросать коктейли Молотова, тем более это как бы отвечает их идеологии, в смысле сопротивления системы. Вот. Но тем не менее их каким-то образом зря на самом деле, потому что они могли какие-то... Могли бы сыграть как раз на Донбассе. Конечно. Они могли бы собрать на Донбассе и группы поддержки очень большие, потому что Донбасс сам по себе очень советский регион. И вот эти вот все коммунистические лозунги, коммунистические, ну, советские, да, лучше сказать, вот, они очень близки людям не потому, что они их разделяют, а потому что они реально записаны на подкорку. Понимаете? И перепрошить людей очень сложно. Я думаю, в Крыму примерно та же ситуация. Зараз вот, Андрей, да, запитаю. Да, я думаю, что во многом будет вот похожий сценарий, мне кажется, вот хотелось бы, да. Дуже хочеться почути все-таки, як відбувався Євромайдан в Криму? Ну, першу нашу спільну таку акцію ми зробили 24 листопада заздалегідь. Я з своєї організації, громадської організації «Кримський центр ділового культурного співробітництва «Український дім» подав заявку за 3 дні, як полагається. За день ми побачили таку ж спільну заявку на той же час, на той же термін, на тій же площі від партії регіонів. Вони вивели близько 5 тисяч людей, зробили трибуну, концерт. Тобто ми, навіть нас міліція відтісняла, щоб ми там не було. Нас вийшло по соціальних мережах близько 200 чоловік, фотовиступка, але ми потім... Для Сімферополя це багато? Ну, було, ну, як сказати, для мене це, бо тому що ми працювали, я думав, що це, в принципі, нормально. Тому що якщо би працювати було більше, чав довгіше, я думаю, було би і більше. Але для інших це було сподівання, тобто не сподіванка, що стільки прийшло, навіть 200. Тобто, і що цікаво, коли ми там затрималися десь на годинку, потім ми ж подали ще одну заявку тихенько, втихаря. Ми розуміли, що нас будуть блокувати на цій площі, можливо, не буде мітинг, а тим більше вони перекрикували нас, тобто, включивши музику, танці і так далі. Що ми тоді робимо? Ми бачимо тим сигнали. Ми тоді робимо і
йдемо геть з цієї площі і робимо ходу до представництва президента в Україні. А вони, міліція нас перекриває дорогу, кажуть, ви не маєте права, де заявка? Я знаходжу заявку, яку я поштою відправив, доказую. Це насправді не заявка, це повідомлення. І вони щось там по рації поспілкувалися, ладно, пропускайте. І ви бачили б тих 5-тисячний мітинг, ми до них проходимо, тих 200 чоловік, слава Україні, з прапорами Європи і державними прапорами. І спокійно йдемо. Люди, як люди реагували? Люди спокійно, вони встали і просто, ну, просто це. Потім журналісти, коли ми пішли туди, ми пішли по центральних же вулицях, то треба було пройтися, і це ще ж люди більше було. Це була реальна реклама хорошого. І ми журналісти сказали, що через 13 хвилин, поки ми ще навіть не дійшли до представництва президента, цей натовп 5-тисячний зник. Тобто вони розійшлися, тобто вони реально апелювали нам і були масово зібрані. Тобто ця акція нас, ну, як скажемо, вдохновило. Тобто ми реально провели далі те, що хотіли вже біля представництва президента. І що цікаво, поки ми там збиралися і йшли, то десь близько, нам по різним даним сказали, що близько вже 400 було. Тобто хвіст вже такий ззаді був. Тобто 24-го числа ви ще просувалися до Офісу президента з вимогою підписати у Вільнюсі угоди. Це не було якийсь ще антиурядовий чи антипрезидентський протест? Ми ще, логічно і продумали, чому ми йдемо. Тому що уряд і Азару вже немає якого відношення до підписання і так далі. Тому ми йдемо апелювати до президента. І тому ми пішли до постійного представництва президента в Автономній Республіці Крим. І ми цим часом змоделювали таку. І тим самим уникнувши конфлікту, тобто з тими людьми, які там зібралися, щоб не було провокацій. Насправді була акція досить успішна. І я думаю, що Крим – це, певно, єдиний регіон, де всі акції проводилися без партійної символіки. Я можу сказати. Ми цього практично досягнули, жодних прапорів. Це було зроблено вашими зусиллями, чи свідчить про низьку активність проукраїнських партій в регіоні? Нашими зусиллями, коли формувався вже в Києві в грудні штаб національного спротиву, тобто до нас самі партії звернулися, побачивши, що ми ті акції постійно організовуємо, і на вихідних збирається близько 1000 чоловік. Кожен день, в 7-й вечора ми робили акцію, це близько 40 чоловік, інколи до 100, в залежності, які події розверталися в Києві. І тоді політичні партії, вони самі кажуть, нам треба, ну, їм депеші всюди посилають, нам треба штаб національної справи, їм там треба Майдан створити, вони зразу до нас. Ми тоді зібрали координаційну раду і давайте сформуємо цей штаб національної справи, і штаб національного спротиву. І нас обрали, мене і Сергія Ковальського, двох координаторів і цього штабу, тобто всіх політичних партій. Всі, тобто там були ще і ті, що поза фракціями, що не були представлені в парламенті, і ті, які це. Тобто і тим самим нас вдалося якби консолідувати. Ми поставили вимогу, що ми не будемо в жодному офісі, у нас проблема була офісу ще, знаходитися в тих партій, які сьогодні представлені в парламенті. Ми взяли офіс, зняли вивіску партії, яка поза межами парламенту, це Українська Народна Партія. Тобто зараз вони дали свій офіс просто, і, тобто під нашу... Якби, а чому у вас було відчуття, у вас Денисе, що треба робити Майдани на місцях, а не всім збиратися разом їхати на Київ? Дивіться, чому ви вважали, була... що регіональний Євромайдан не менш важливий ніж столичний. У нас була чітка логістика організаційна. Тобто у нас було 4 координатора Євромайдан Крим. Один із них постійно був в Києві. Ми зразу ж його делегували 24 числа, тому що багато хто хотів їхати в Київ, тобто щоб була координація дій. Хто приїжджає, він організовує їх тут, потім ті ротація йде. Тобто у нас був Сергій Мокринюк, він постійно тут був, представник Демократичного альянсу партії. Сергій Ковальський знаходився, він займався координатором Євромайдан Крим від партії «Батьківщина», він займався діалогом з політичними партіями і в самому Криму координацією дії. Я займався громадськістю, тобто як безпартійна людина. І ще був Ісмаїлов, кримський татарин координатор, яким ми координували роботу також із Міжлісом кримсько-татарського народу, він теж був входив в наш штаб національного спротиву. І, в принципі, у нас, ну, добре вийшло. Ясно річ, що в кінці грудня вже почались проти нас радикальні провокації, проти нас була така група «Народне освободительне движення», проросійська організація, ось, яка практично приходила на кожен вечір на наші мітинги, ну, машину Сергію Ковальського розбили вщент, тобто повністю, іншим покололи колеса. Тобто весь час намагалися щось зривати акції, і потім навіть вони, я бачу, чергування влаштували. Один вечір вони йдуть «Руське єдинство» проти нас, на другий день комуністи приходять, потім «Руська община», потім це «Народне освободительне движення». І тут у них все, тобто, і ясна річ, що ми навіть звернулися тоді до Могильова, ми розуміли, що режисер один.
партія регіонів. І вона тоді контролювала все. Ви вважаєте, що саме діяльність партії регіонів це спробувала? Звісно. Чи ваші Євромайдани таким чином розбудили там проросійське налаштоване населення? Ні, це партія регіонів, вона заздалегідь готувала ці всі, і тим більше вона тоді в Криму контролювала. Ну як Аксьонов міг 30% бар'єру, міг там два парламенти тільки не бути під Могильовим, тим більше цю систему ще покійний Джерти запровадив в Криму. Тобто він взяв всі проросійські організації під чіткий контроль, і він, ясна річ, це було просто маніпуляція. Партія, те, що не може робити партія регіонів, робили оці. І, а він, типу, вони хотіли показуватися партії регіонів, ніби коли ти, що вони, типу, можуть і компромісна якась політика. І я хочу сказати, що Криму, єдиному регіоні, в принципі, в перший же день, коли от 5 тисяч проти нас вивели, то вже тоді цей мітинг, який в їх був організований, вже тоді був клич за таможений союз, за об'єднання з Росією. Тобто не було того, що, наприклад, ми спостерігали в Києві, в інших областях, збудуємо Європу в Україні самі. Там не було цього, там було зразу ж, з перших же днів, з перших же мітингів, було чітко Росія, об'єднання, таможений союз, ніякі це там... які вже були дати? Це було з перших днів, 24 листопада. Те, що я кажу, що я фокусую. Це я просто продивився навіть Донецьк і Луганськ. Ні, по-моєму, такого з першого ж дня ще не було у них зразу. Мітинги мається в виду в провладні, щоб вони зразу говорили, що треба таможений союз і об'єднання з Росією. А в нас це вже було з перших же днів. А є відчуття, що Київ запізно на ці тенденції звернув увагу? Такий, по-моєму, взагалі не звертав на нашу увагу. І 23 роки, які вони існували. Якщо б у нас було певні ресурси і певне звернення до цього, я думаю, ми б уникнули цих сьогодні проблем. Бо сьогодні навіть політика по місцевих виборах, яка 23 роки, коли говорять, що в нас нема електорату, нема бази. Насправді, останні вибори 2012-го продемонстрували, що близько 23% є проукраїнського електорату в Криму. Із них 14% кримських татар, вони дають десь виборців 6-8%. Все решта – це проукраїнський електорат. Але ніколи один кошик в місцевих виборах проукраїнські, продержавницькі, такі, скажімо так, національно свідомі політичні сили не йшли в місцевих виборах в парламент Криму і в місцеві органи самоврядування. Тобто і ці сили розпорошувалися. Реально ми мали можливість мати мінімум 25 депутатів в Криму разом з кримськими татарами, якщо б разна політика. І в органах місцевого самоврядування. І це б ясно зумовлювало протистояння, і ми б могли б давати відсіч і працювали б. Тобто... До нас зараз скайпа може приєднатися з Харкова Дмитро Полопець. Він був координатором Харківського Євромайдану. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи ви нас чуєте і бачите? Вітаємо, Олено. Вітаємо, Дмитре. Ви, напевно, чули нашу попередню дискусію. Що можете сказати про особливість Харківського Євромайдану? Ми пам'ятаємо, що у вас теж там був непрості часи і у Євромайдану як такого, і у вас особисто. Що ви можете сказати таким найбільш поворотним моментом Харківського Євромайдану? Ну, спочатку, мабуть, почну, що близько мене все ж таки 21 листопада, ніч, ну, ввечері, вночі, стояла до ранку, так само, як і Кияни, і багато інших міст. І фактично з цього дня Євромайдан тривав в цілодобовому режимі аж до перемоги майже. Ось. Ну, особливості, що у нас в Харкові був потужний спротив. Наш мер міста Харкова Кернес дуже допомагав організовувати тітушок, організовувати оплот харківський, який потім пізніше їздив і на Київський майдан. І так само чинив там опір, бійки були, побиття людей, вбивства. Безпосередньо Жилін, це керівник оплоту, причетний до вбивств людей на Майдані. На жаль, ці злочини досі не розслідування. Так само були численні напади на активістів Майдану. А нагадайте, за яких обставин, вас... Майдану. Дмитро, ви мене чуєте? І що цікаво, що досі ніхто не притягнений до відповідальності за ці злочини. Так само, як зараз триває дискусія, що не покарані Беркут в Києві і тітушки так само. В Харкові ані виконавці цих злочинів, ані замовники, ані організатори, той самий Кернес, Жилін, інші люди, навіть в керівництві СБУ, вони досі працюють, ці люди, які організовували або мали причетність до організації тітушок партії, до організації побуття людей. Ну, можна сказати ще з важливих речей, що не виконана наша програма «Мінімум», яку ми оголошували. Виконана єдине, що підписана асоціація, угода про асоціацію з ЄС. Ми маємо, змінилася влада в Києві
Янукович пішов у відставку, Азаров, уряд змінився, у нас в Харкові змінився губернатор області, але мер міста досі залишається на своїй посаді. Тут є якісь домовленості на рівні президента, на рівні Генеральної прокуратури. Я впевнений, що от ми, до виборів ми якось це питання я особисто не дуже піднімав, тому що хотілося, знаєте, все ж таки провести вибори, щоб у нас була в Україні легітимна влада. А зараз знову доведеться повертатися до питання безпосередньо мера міста Харкова. Ця людина не має займати цю посаду і тим паче брати участь у виборах. Про що казав Порошенко, що немає, начебто, до Кернеса у нього претензій і мають вирішувати виборці харків'яни. Я впевнений, що це абсолютно не так, ця людина має сидіти за ґратами. Дмитро, можете нагадати, за яких обставин ви зазнали поранення і чи ваш людина, яка нанесла вам ці поранення, чи цей злочинець був покараний? Це було в грудні, один з днів Харківського Євромайдану. Я повертався додому, це центр міста, вулиця Іванова. І мене там чекали вже підіслані тітушки Кернеса. Було здійснено напад на мене з використанням ножів, було мене порізано. Цих людей пізніше ідентифікували, вони були причетні до такої організації, як «Патріот України». Раніше вони були членами цієї організації. Ну, надалі триває досі суд, і ці люди, ну, якогось остаточного рішення щодо них немає. І саме ці люди теж були причетні до спалення машин. Якогось відомого покарання досі вони не отримали. Тобто вони не сидять за ґратами. Ніякої компенсації, відповідно, власникам автомобілів немає. Ну, ось така ситуація. Дмитро, а як ви зараз оцінюєте настрої в місті? Тому що про Харків кажуть, що він або дуже ультраправий, або дуже ультралівий. Що у вас, от на відміну від, як розповідали нам хлопці з Луганської Донецька, де такі люди більш аполітичні, то у вас якраз такі дуже чіткі розподілення, хто за що виступає. Чи ви підтверджуєте відчуття, які в нас є в Києві щодо Харкова? Я? Що зараз, щоб всі розуміли, там, я не знаю, як ви відслідковуєте новини, в Харкові ситуація контрольована і більш-менш стабільна, але от знову ж таки стабільна яка? От годину тому, менше години тому, пролунав черговий вибух на вулиці Культура, це в районі госпіталя військового, де лікуються поранені під час АТО. То регулярно у нас щось вибухає. Прифронтове місто, прифронтова область, люди вже до цього поступово звикають. Якихось виступів зараз сепаратистів або прихильників там, від'єднання Харківської області від України, зараз їх практично немає. Завдяки діям, ну, в першу чергу, це згуртованої громади, патріотичної громади міста Харкова, це і ультраси, і представники самооборони, представники Майдану. Ну, а також, звісно, дякуємо і міліції Харківській, і СБУ, що вони все ж таки працюють над цим питанням. Дмитро, можете більше розповісти? Звісно, затримують організовані осередки терористів. Вже треба називати їх не сепаратистами, а терористами, тому що люди, які здійснюють вибухи в містах, місцях, де скупчення людей, це вже терористи. Дмитро, ви можете, ви мене чуєте? Це такі речі, що у нас, на відміну від тієї саме Дніпропетровської області, недостатньо наша обласна влада приділяє увагу питанням оборони Харківської області, підготовки резерву, мобілізації. Це абсолютно недостатньо, хоча періодично лунають якісь звіти, що працюють в цьому напрямку, але майданівці і самооборонці постійно наголошують, що недостатньо. Діма, можна я вас переб'ю? Ви мене чуєте? Тобто тут ми постійно і регулярно критикуємо обласну владу. Ну, от, якби так. Хоча завдяки... Ну, про місто я вже так само не кажу, тому що зрозуміло, що ми можемо пред'являти Кернесу, який організовував тут сепаратизм, організовував захоплення обласної державної адміністрації. Тут до нього питань в цьому напрямку взагалі бути не може. Ну, він не буде працювати на користь України, хоча я хочу звернутися до Діми. І здається, що якось він менш небезпечний. Хоча ця людина абсолютно не змінилася. Діма, ви мене чуєте? Не було ні у кого ніяких сумнівів. Він абсолютно людина ворожа до України. Ось, якби так.
Діма, я хотіла запитати вас, може ви знаєте більше подробиць, що сталося годину тому біля Харківського шпиталю, про що ви згадали, якої сили там був вибух, наскільки близько до того місця, де лікуються хлопці, які були поранені в АТО? Що вам про це відомо на цей час? Це настільки повідомлення з фактично з місця подій, вже навіть з'явилося відео у нас на сторінці Євромайдан Харків, можете подивитися, це викладені мережі, фото, відео. Пролунав вибух в районі електроподстанції, яка безпосередньо дає струм на район шпиталю. Так. Інформації про жертв немає на цей час. Швидше за все, що їх безпосередньо жертв цього теракту немає. Ця подія, цей теракт спрямований на те, щоб залякати харків'ян, для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Харкові, щоб показати, що тут є осередки спротиву, щоб ті люди, які причаїлися, можливо, щоб вони сподівалися, що все ж таки Росія завдяки якимось організованим терористичним групам зможе дестабілізувати ситуацію в Харкові. Зараз, за повідомленням Антона Геращенка, на місце виїхав вже керівник обласної СБУ, керівник обласної міліції, на місце прибули пожежники, там так само є медики. Я думаю, що найближчим часом буде з'ясовано, чиїх рук ця справа, так і так само, як по теракту пабі «Стіна», який тут поруч зі мною на вулиці Римарській знаходиться, будуть піймані. Дякую, Діма. Це був Дмитро Полипець, координатор Харківського Євромайдану. Повідомив про те, що годину тому стався вибух поблизу шпиталя, де лікуються українські військові. Продовжити згадувати, обговорювати і говорити про Євромайдан в регіонах ми продовжимо буквально за кілька хвилин після реклами. Привечір, ми знову повертаємось на проект «Схід плюс Захід». Річниця Революції Гідності. Обговорюємо, чому люди вийшли рік тому на Євромайдани. Особливості нашої дискусії сьогодні є регіональні майдани. Перед тим ми почули про ситуацію, яка була в Донецьку, Луганську, Харкові. Зараз хотілося б і Криму, і зараз хотілося б почути все-таки, які були особливості Дніпропетровського Євромайдану. Тому що зараз, коли в Східному регіоні проукраїнська влада зрозуміла, що Дніпропетровський є таким східним оплотом українства. А от як були в ті часи, коли Євромайдан лише починався? Наскільки вам було складно чи легко? Чи Дніпропетровськ завжди був готовий до Євромайдану? Дякую, по-перше, що запросили. І питання таке нагальне, суттєве. Да, дійсно, сьогодні нам вдається співпрацювати і взаємодіяти з обласною владою в деяких питаннях, з міліцією, в більшості питаннях Службою безпеки. З міліцією, я думаю, також знайдемо спільну мову. Поки що не вдається, чесно кажучи. Але головне, що обласна влада, губернатор, заступники, вони створили всі умови, щоб те патріотичне українське середовище, яке є в Дніпропетровську, а воно вже є давно, і це для нас третє було випробування майданами, і я не знаю вже яке, чи четверте, чи п'яте випробування було намаганням нас розігнати, залякати, побити, зустріти і таке інше. Тобто, коли 21-го ми знали, що в Києві відбувся Майдан, ми зібрались і вирішили, що немає Дніпропетровщина, якось не може не підтримати і має долучитись, щоб це нам не варто. 23-го ми вже вийшли, 23-го в неділю. Субота. То була субота, а я вже про цю неділю кажу, про те, що ми знову збираємось і будемо відмічати цей день. 23-го ми вийшли, але ж знову ж, як і хлопці казали, з тими гаслами про європейськість. Ми винесли наглядні малюнки. Люди, громадяни, мешканці Дніпропетровська, принесли фотокартки свого перебування в Європі, як там, що там. Тобто, це була більш соціальна акція, ніж політична. Ми хотіли поспілкуватись з громадянам, розповісти, чому ж саме
чому саме євроінтеграція, що там є гарного, що там нас, на нас чекає, ну і не без того, і що на нас там, які там є моменти, які може нам не сподобались, але з якими пройшли і інші країни. Тобто такий просвітницький видався захід 23-го. 24-го ми вже вийшли свідомо, ми вже винесли озвучку, ми вже зібрали ну, майже всі партії, напевно, в кожному регіоні є свої осередки. Свої осередки і є своя співпраця з політичними структурами. У нас також своє напрацювання. Хочу сказати, що цей Майдан фактично в Дніпропетровську на собі винесла громадськість. Громадські організації, які були перевірені в 2004 році, 2004, це на Помаранчевій революції. Наступний Майдан – це був податковий Майдан, він у нас також був. Багато активістів було відправлено, підприємців, ви пам'ятаєте, що то був за Майдан, ми направили до Києва. Так само і цей Майдан. Ми вже вийшли з певними напрацюваннями, з ідеями, з мотивами, а саме головне, ми вийшли, розуміючи, що в Дніпропетровську дуже велике українське середовище. І коли 25-го, знову ж, вперше, ми розумієте, якщо Дніпропетровщина перша, то по космічній галузі, то вона перша і по розгону демонстрації по биттю. Тобто дивіться, 8 травня 2013 року, коли весь світ вшановує пам'ять загиблих у Другій світовій війні, такий день єднання був прийнятий на ООН, то в цей день Партія регіонів організувала нам наші ході з нашими українськими символами, з кольорами нашими. Вони влаштували нам розгін, побиття. До речі, півтора року минуло, жодного немає учасника цього побиття. То 25-го ми знову на собі випробували цей каток. Вони кажуть, наші місцеві партії регіонів, вони кажуть, ми на катки. Нам, тобто, немає нам ніяких припонів, вони на катку. То цей каток прокатився в кількості десь 40-45 хлопців спортивної статури. Вони просто знищили наші два намета, зламали нашу апаратуру, розтрощили. Ну, на цей раз ми вже були готові. І головне, що ніхто в цей час не залишив це поле боя, а все-таки ми намагалися якось захистити свої речі і показати цим хлопцям, що не так просто зламати нашу віру, нашу волю. І хочу констатувати і сказати, що наступного дня, коли 26-го, ми з синцями, з побиттями, забінтовані, замотовані, ми прийшли на Майдан, ми неочікувано побачили подвоєний Майдан. Людей прийшло в два рази більше. Вони коли це побачили, в Ютубі побачили, тобто прочитали статті, які вже встигли в ЗМІ з'явитись. Багато дуже людей прийшло, і ми вирішили, що ми будемо тримати Майдан стільки, скільки буде потрібно. Пане Віктора, а як ви можете визначити дніпропетровські особливості і мотивацію? В кожному регіоні, як ми зараз почули, вони були різні. І Денис, і Сергій, і Олексій нам пояснили, в чому особливості і нестача людей, готових виходити за європейські цінності в їхніх регіонах. Хто був рушійною силою в Дніпропетровську? Ви знаєте, дуже чудове запитання. Якби ви не запитали, може, і не наважився б я про це говорити, не згадав би. Але коли ми встановили озвучку, оголосили про те, що це вільний мікрофон, будь ласка, підходьте і кожний розповідайте свою історію, і кожний розкажіть
про себе і розкажіть про ту мотивацію, яка вас сюди привела. То виявилось, від 15-річних хлопчиків і дівчат і до 83 роки, здається, наш ветеран боротьби за незалежність ще з тих часів КДБшних, ми всі говорили, або це майбутнє дітей, або це майбутнє проєвропейське онуків, або це краще життя в уявленні цієї людини. Тобто в кожного була своя історія, кожному було заради чого вийти, протиставити себе цим тітушкам, які і наступного дня, вони, як оті піранії, вони кружляли навколо нашого Майдану. Я не знаю, що вони спостерігали. От, ну, наступного дня вже нарешті і міліція все-таки була. Бо перед самим побиттям демонстративно всі екіпажі, всі машини, вони завелись і поїхали. І ми тоді зрозуміли, що отой натовп в кількості 50 хлопців зараз щось буде, бо міліція чогось поїхала. Ну, в мене як вже в громадського діяча з досвідом багаторічного, у мене є телефони майже всіх силовиків міста, доводиться спілкуватися, організовувати заходи там масові, таке інше, щось регулювати, то на момент нападу, перед нападом, жоден телефон не працював. А вони, якщо мене зараз почують, вони знають, про що я кажу, і дехто з них досі працює. Начальника, звичайно, нема. Іншого, який до нас з'явився, прислав Київ, ми люстрували, він при нас написав заяву. Тобто отака у нас у всіх була мотивація. Те, що зараз відбувається в Дніпропетровську. Дуже хочеться зараз почути вашу оцінку того, що відбувається, особливо зважаючи на результати парламентських виборів, тому що їхні результати, вони трошки розвіяли такі міф, які з'явилися навколо Дніпропетровщини, як такого страшенного проукраїнського східного регіону. Що ви можете зараз прогнозувати, як будуть настрої змінюватися і про що свідчать результати виборів? Насправді, красномовно свідчать якраз результати виборів, красномовно свідчать про те, що Дніпропетровщина перестало бути вотчиною регіоналів, таких відомих. Незважаючи на фактичну перемогу опозиційного блоку? Я не згоден, секундочку, як це так? Ми не можемо допустити, звичайно, якщо 20... разом зібрати відсотки, які набрали проєвропейські партії, так, звичайно, так, що ні. Так, але... Але давайте візьмемо 12-й рік, давайте візьмемо трошки раніше президентську кампанію. Якщо там було 60 з плюсом, то зараз, вибачте, 24. І це досягнення. Я не буду накручувати собі якихось значків медалі, але я скажу, що, напевно, щось ми також якусь там краплинку зробили для того, щоб це змінилось. Ну, а саме головне, і я повторюсь, це те, що нарешті в Дніпропетровську з'явилась таки українська влада. Я спілкуюсь з кожним із нових керівників. Я не адвокат їхній, мені байдуже, як буде, яка кар'єра і так далі від після того, що ми робимо. Але якщо це люди переймаються Дніпропетровщиною, переймаються Україною, я ж це бачу. Це скрить, да, обманути в цьому плані не можна. То я думаю, оце головне. Якби в кожному регіоні якось і з тим Кернесом, і от як ми були в Харкові на першій конференції майданів зібрались, ми на собі відчули, що ми там переховувались, їздили по церквах на таксі, хлопці там ховались, нас везли тихенько, щоб а цей оплот, чи як він там в них називається, вони просто курсували навколо нас і вичікували, де ж і як би нам завадити. Але ми все одно провели, тому що і ми там собі говорили, що казали і визнавали те, що не можна підкорятись, не можна схиляти голову. Треба йти до кінця, треба, як ми, треба битись, відстоювати. Наступного дня всі побачили, і це, напевне, натхнення, напевно, да, от наша поведінка. Люди побачили, а ми що, не зможемо так? І таким чином на сьогодні у нас досі відбувається Майдан, ви, напевно, знаєте.
кожного понеділку, по понеділка ми збираємось на 2-3 години, звітуємо, що робимо, плануємо, що далі робити. Тобто трансформація, так, Майдан переріс в назву Майдан Січеслава, ми взяли, зареєстрували організацію, і це середовище, воно і досі існує. Але хотілося б відмітити і обов'язково згадати про нашу співпрацю і раджу всім своїм колегам, майданівцям, стара гвардія. В нас люди, які 46-47 минулого сторіччя народження, які ще при КДБ, при отих жорстких умовах виборювали прапори українські, вивішували в Дніпропетровщині в кінці 80-х років, вони поряд з нами. І ми фактично співпрацювали, і ми сперлись на їх досвід. І вони нас, і вони й досі з нами. І ми спілкуємось, і ми обмінюємось. Пане Вікторе, ви згадали, що ви спілкуєтесь з місцевою владою, як євромайданівця. Ми зараз доєднаємо людину, яка не лише спілкується з місцевою владою, яка після перемоги Революції Гідності в Одесі фактично стала цією владою. Це заступник голови Одеської обласної адміністрації Зоя Казанжи, яка мусить нас чути і бачити, приєднується до нас скайпом. Зоя, добрий вечір. Добрий вечір. Зоя, ми вас раді чути, раді бачити. Трошки зараз погано вас чуємо. Хочеться почути дуже коротко. Як ви вважаєте, Одеський Євромайдан, в чому була його особливість і як він змінився, або це середовище, яке стояло за Одеський Євромайдан, як воно змінилося після 2 травня, після подій 2 травня? Одеський Євромайдан. Я здивувався від себе, тому що вас кажуть від Одеси, яка закріпила закріплена собою і заробляла гроші, скажімо. Раптом така сильна енергетика сформувалася, так сконцентрувалася і вихлюпнулася. Зоєчка, взагалі вас майже не чуємо. Спробуємо з вами з'єднатися трошки пізніше, поки ми налагоджуємо скайп-зв'язок із Одесою. Я хочу запитати те, про що зараз, напевно, спадає на думку багатьом-багатьом людям на вільній частині України, не окуповані. Питання до Олексія, Сергія, Дениса. Як ви вважаєте, чи можливий зараз в так званих ДНР, ЛНР свій Майдан? Чи можуть там зараз люди... Чому ви смієтеся? От зараз розкажете. Чи можуть там люди повстати? Тому що нам в Києві здається, що люди все-таки усвідомили, що все, що відбулося за останні півроку, вони можуть чинити якийсь супротив? Ну, вони, звісно, можуть це робити. І вже ми бачимо ці бунти, да, так називаємо. Як ви їх можете характеризувати? І перед тим, як ви починаєте відповідати, скажіть, будь ласка, в двох словах, як склалася доля всіх ваших побратимів по Донецькому Майдану? Чи хтось з них ще залишився на окупованій території? Чи вони були змушені, хотіли виїхати в інші регіони? Конечно. Чи є там комусь зараз повставати? Всі уїхали, і навіть якщо б хтось не уїхав, я б не говорив об этом, тому що... Все известны, конечно же, участники Донецкого Евромайдана, на каждого была ориентировка, на каждого было досье, и если сейчас, ну, как бы это легко поднять, и, конечно, нельзя говорить о том, если кто-то из них и остался, нельзя об этом это называть. Конечно, безусловно, Майдан в том виде, в каком он был, сейчас в Донецке невозможен. Потому что, ну, за какие-то гражданские права и свободы, если кто-то начнет заикаться, он сразу будет объявлен фашистом. То есть политические мотивы однозначно блокируются и самым строгим образом наказываются. То есть за это просто человека просто казнят. А другое дело, что сейчас мы наблюдаем там бунты, да, но это голодные бунты, которые ничего общего с Майданом не имеют. Ну а чему же там будет экономичный Майдан? Ну, я бы не называл это Майданом. Повстание. Понимаете? Да, но бунт, восстание может быть. Но это бунт, восстание, это колбасный бунт, так называемый. Да? То есть это восстание, потому что просто нечего есть. Ну, действительно, людей довели до крайности, и тут восстанет кто угодно на самом деле. Понимаете? Главное, что у этих людей, которые сейчас вот они там перекрывают дороги и требуют денег, у них нет политических разногласий вот с ребятами, которые там сейчас захватили власть. И нужно это понимать. Ну, как бы, если мы реалисты.
То есть они на самом деле, вот сейчас в Донецке очень распространено какое мнение. То есть власть ДНР очень сильно ненавидят, действительно. То есть Захарченко там и так далее. Но, то есть я читаю вот эти группы, что там пишут. Они пишут как? То есть мы, нас обманули, мы хотели в Россию, мы думали, что мы станем частью России, вот Путин наш президент, вот Путин хороший, а вот это какие-то мошенники. То есть они все извратили, они захватили власть, они нас грабят, это мародеры. Но вот все равно, тем не менее, у людей не наступило понимание того, что они не правы, что они ошиблись, что они как бы предали в чем-то свою страну. То есть они так и считают, что как бы идея хорошая, реализация подкачала. Ну, к сожалению, это так. И возможен ли Майдан? Я убежден, что нет. Восстание вот за права человека, вот какой-то осмысленный, так скажем, революция достоинства, как мы это называем, да, она невозможна сейчас. Другое дело, что если так пойдет дальше, как бы ну, вот эти все чеченцы, значит, кавказцы, боевики, наемники, кто там еще собрались с оружием, то есть они умеют стрелять хорошо, но, конечно, они никакие экономисты. Если так пойдет дальше, то там просто через месяц закончатся остатки просто еды, остатки денег, и люди действительно могут просто за счет массовости, то есть если выйдет на улицу 100 тысяч человек, то уже, конечно, никакие танки, никакие автоматчики ничего с этим сделать не смогут. И тогда мы будем говорить о том, что просто ну, начнется, знаете, как бессмысленный и беспощадный голодный бунт, который так и выглядит, когда люди просто налетают, хватают все, что возможно, начинают, ну, раньше там нападали на продовольственные склады, но сейчас непонятно, есть ли эти склады, есть ли продовольствие, то есть могут на магазины нападать. То есть, ну, как бы, вот, возможно, такая безрадостная картина, но я бы не связывал это с политикой, да, с какой-то идеологическими какими-то... Это не будет просветлением? Нет, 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 это будет просто такое отчаяние, какое сейчас уже проявляется. А, к сожалению, понимаете, люди так и не поняли в основном, вот, что произошло. И это очень печально, потому что даже сейчас, вот если вы видите, основной мотив какой? То есть вот нам перекрыла Украина деньги, денег нет, значит опять проклятая хунта хочет нас жить сосвету. Но при этом никто не пытается ну, разобраться на самом деле, что произошло, и никто не хочет отвечать. То есть себя люди ответственными не чувствуют. И вот эта безответственность колоссальная, когда человек идет, ну, вот в самом начале, да, он брал дубину, шел, там, громил облгосадминистрацию, громил прокуратуру, громил милицию. Человек не отдавал себе отчет, что произойдет через неделю. То есть, несмотря на то, что предупреждали же, ну, просто некому будет платить пенсии, некому будет собирать налоги, некому будет вам выдавать зарплаты. Люди не слушают, то есть у них причинно-следственные связи вообще не работают. То есть вот человек считал, что он просто, значит, завтра поменяет украинский флаг на российский, и все продолжится так, как и было, то есть будет также зарплата ему там или пенсия приходить на карточку вот из ниоткуда, да, доброго волшебника. То есть а как там вот это все будет со счетами, банками, там, да, всеми этими налоговыми, это все никого не касалось. То есть люди об этом не переживали. Денис, а як ви ставитесь до рішення уряду не виплачувати соціальні виплати на окупованих територіях? Ну, я ставлюсь до этого, к этому отношусь как к трагичным, конечно, событиям, потому что я понимаю, что для многих людей это будет, скажем так, иметь очень тяжелые последствия. Но это неизбежно. То есть я отношусь к этому как к неизбежности. Как знаете, вот если вы в своей квартире делаете ремонт и вы ломаете несущую стену, то вам потолок падает на голову. То есть, да, не потому, что вы плохой человек, там, например, да, а просто потому, что вы не знаете физики и вы нарушили технику безопасности. И люди, которые над вами жили, они вообще не виноваты ни в чем. Да? То есть у них проваливается пол, потому что вы сломали несущую стену. То же самое здесь произошло. То есть люди демонтировали государство. Ну или во всяком случае помогали демонтировать, потому что, да, были наемники из России, есть российские войска, но в то же время надо признать, что были и наши люди, местные, донецкие, которые бросались под украинские танки, пытаясь заблокировать украинскую армию, которые выходили на вот эти массовые митинги и пытались таким образом создать фон, ну, то есть пригласить, да, российские войска, то есть легитимизировать это вторжение. И вот эти люди, они фактически сломали государство. То есть им потолок им сейчас упал на голову. И они начинают ругать потолок. Они говорят, как же так, вот прекратились пенсии, нет денег теперь. Ну, а для того, чтобы были деньги, нужно было, наверное, эту государственную машину наоборот чинить, а не ломать.
Поэтому я отношусь совершенно как к неизбежному. Вот то, что произошло, это читалось с первых дней буквально марта, то есть когда только начинались беспорядки. Об этом говорили, об этом писали журналисты, об этом говорили многие люди, которые приходили на митинги и пытались образумить вот этих восставших людей. А что происходило? То есть когда наши редакции, другие редакции об этом писали, о том, что Донбасс не может существовать в непризнанном статусе. Это конец нашей угольной промышленности, это конец металлургии, это конец машиностроению. Редакции газет просто сжигали. То есть приходили погромщики, они их там били окна, крали компьютеры, там избивали редакторов, там журналистов. В основном это было там по области, ну и в самом Донецке тоже. То есть закрылись две газеты в Торезе, в Константиновке одна, в Донецке там врывались, захватывали редакции газеты «Донбасс», «Вечерний Донецк». То есть образумить людей не дали. То есть не дали вот просто выражать такую точку зрения. Ну, как бы вот в итоге все видят, чем это закончилось. К сожалению, никто из людей, никто не вышел защищать вот эту свободу слова, да, то есть это то, о чем я говорю, когда в Киеве приняли диктаторские законы, люди вышли, и они погибали. Первые жертвы были после 16 января, когда люди вышли, чтобы защитить свои права, потому что они понимали, что диктаторские законы уничтожают свободную прессу, уничтожают гражданское общество в Украине. В Донецке никто не встал на защиту редакции, это печальная правда, как бы, но это тоже правда. И вот сейчас пенсионеры, да, о которых мы говорим, которые пострадавшие самые вот от этого закона украинского нового, а в Донецке называли такую цифру, их больше 200 тысяч, почти 270 тысяч пенсионеров только в Донецке. Представляете, какая там масса огромная, человеческая. То есть Майдан там насчитывал, да, у нас в Киеве там около 300-400 тысяч там. И если бы действительно эти все пенсионеры вышли в свое время и заблокировали вот эти все бунты, да, то есть они бы сказали, ребят, хватит, нам не за что будет жить, нам нечего будет есть, прекратите, не надо этого делать, то, что вы делаете. Донець, можливо, вони бачили дуже швидкий і безболісний шлях кримських пенсіонерів, які, не вийшовши на жодне протистояння, жодну сутичку, отримали дуже швидко російські підвищені пенсії. Безусловно. Вони мріяли, можливо, про те саме? І іменно, звісно, да. І от класичні, іменно по цій схемі, працювали провокатори в Донецьку. Тобто той же Павел Губарєв, Денис Пушилін і інші, вони людей виводили на мітинги обманом. Тобто вони розказували їм, це звучало постійно, що звучало два тезиси, що, во-первых, Росія за все заплатить, то есть, ну, мы сейчас только выйдем, сразу зайдут зеленые человечки, вежливые люди, значит, моментально Донбасс, там, вот как в Крыму, проведет референдум, мы станем частью России, и вам на вас прольется, значит, золотой дождь. А, ну, вместо этого стали ракеты падать на голову. Второй тезис был, что Донбасс очень самодостаточный, он сам себя прокормит, что мы кормим всю Украину, и сейчас, если мы только отделимся, опять же, а мы просто деньги некуда будет девать, то есть они переполнят все наши. А уже на тот момент вільної преси, яка б могла доносити про те, що Донбас є дотаційним регіоном, можливо, нормально вже функціонувати, як ви вже на той час. Ну, пресі затикали сразу рот. Как только кто-то пытался возражать, сразу затикали рот. Это ми фактично заткнули так рот Одесі, яку ми не чули. Зараз ми спробуємо ще раз почути Зою Казинжи. Зоя, сподіваюсь, зараз буде зв'язок краще. Ви зможете продовжити розповідь. Казала якраз перед тим, як ми змушені були перерватися, що Одесу сприймали як таке дуже казкове карнавальне місце політичне, а вона виявилася зовсім інше. Чи ви можете продовжити розповідати так дуже коротко і стисло про ваші особливості? Так, давайте спробуємо. Справа в тому, що одесити якраз досить багато подорожують світом і працюють за кордоном. Ви знаєте, що це морське місто. І тому, звичайно, Одеса може порівняти, де краще жити. Там до Європи треба йти чи на Росію орієнтуватися. Ви знаєте, це була дуже така... Чути мене, так? Чути. Був такий досить потужний потенціал людей вийти захищати свої права і своє, ну, справді, якби, ну, всі кажуть, майбутнє. Насправді це те, що відбувається тут і зараз. Тому Одеса здивувала всіх, але якщо ми будемо говорити про те, що це знакове місто, а це справді знакове місто, тому що я дуже часто чула на Київському Майдані, ну, якщо вже і Одеса піднялась, то нам сам Бог велів. І це тримало і нас, і тримало Київ. Тому що Київський Майдан
ресурсно, він справді підживлювався всією Україною, розумієте? І ми дуже швидко пройшли оці стадії в Одесі, коли от Майдан там 2-3 місяці в Києві те, що відбулося. В Одесі практично за кілька днів відбулося це все, і такий пік, ситуація сама, такий пік це випав саме на 2 травня, про який от Марічка ви сказали. 2 травня – це наскільки світоглядно. Після 2 травня Одеса дуже змінилася. З одного боку, ми захистили своє місто, з іншого боку, справді оця така лінія розлому пройшла практично центром міста, тому що є дуже багато питань, є дуже багато небезпек і дуже мало відповідей. Зараз для нас дуже така важливе завдання – це встановити правду, що відбувалося 2 травня і хто винен в цьому. Але, власне кажучи, 2 травня це були не лише активісти Майдану, які там піднялися проти людей, які зманіпулювали, і ви знаєте ситуацію, там напад на колону саме вболівальників. І це були люди, які прийшли дивитися футбол. Я сама чула крики, які були: «Да вже задовбали нас з вашою Росією. Ми хочемо жити в Одесі. Одеса – це Україна». І оце відчуття «Одеса – це Україна», воно насправді дуже важливо і сьогодні теж. Тому що ви знаєте, що в Одесу перейшли моряки із Криму, і моряки кажуть, що в нас це останнє море, і ми не збираємося, і ми будемо відступати. Зараз волонтерські рухи, які працюють, наслідки там Майдану, що сталося в Одесі. В Одесі сталося те, що ми почали розуміти, що ми є нація, що ми є українці, в незалежності, хто за походженням, чи це мікс, 136 національностей проживають. Звичайно, залишилось дуже багато питань. Питання до влади, тому що ви сказали, що там я від Майдану прийшла. Це було не від Майдану, ніхто нікого не делегував. Це просто так, так склалися обставини. Але насправді дуже мало людей справді пішли у владу нових. Система дуже чинить великий опір. Система не здається. І говорити зараз, рапортувати і казати, як все класно, чудово і прекрасно, звичайно, ні. Тому що люстрація, ви знаєте, що люстрація, як відбувається тяжко люстрація. Знову ж таки, як зараз подалюється тема, що дуже багато помилок, там не можна дискримінувати людей. Система, яка вибудовувалася роками, не здається так дуже просто. І тому, якщо ми будемо говорити Майдан, що відбувається в Одесі, звичайно, зараз у нас є дуже великий виклик – це справді врятувати країну. Ми маємо переселенців, ми маємо дітей-переселенців, ми маємо моряків, морських там піхотинців, інші частини, якими, власне кажучи, держава не дуже опікується. Тобто це все на своїх плечах виносять люди. І тому, якщо в такому глобальному смислі, то ми не можемо говорити, що ми там будемо щось святкувати 21-го, 22-го, там 23-го, різні дати. 23-го числа в Одесі збираються великі вічі. Ми маємо багато викликів екологічних. Місто позиціонувалося як туристичне, але руйнується берег. Знаєте, що це дуже ласі шматки землі, тому є дуже багато викликів, з якими треба працювати. І не буде відбуватися, я твердо переконана, вже закінчуючи, що це не буде так, як завжди, пошуміли і розійшлися. Тобто зараз ми маємо абсолютно чітко розуміти, що за своє життя ми відповідаємо самі. В незалежності, в кабінеті, ти на вулиці, і тим більше зараз під час АТО, кожен із нас має займатися тим, що у нього найкраще виходить. І, власне кажучи, саме цим і займаються люди в Одесі. Дякую, Зоя. Дякую. Це була Зоя Казанже, активіст Одеського Євромайдану, нині заступник голови Одеської обладміністрації. Перед тим Денис нам розповідав доволі песимістичні прогнози щодо можливого якогось Майдану на окупованих територіях Донеччини. Чи Сергію і Олексію подібна у вас зневіра в те, що можуть люди повстати проти влади бойовиків на території ЛНР? Я думаю, что политического противостояния не будет. Единственное, что может быть, это активизация партизанского движения, которое, в принципе, сейчас уже проявляет себя и будет дальше больше.
голодные бунты. Поймите, ну, всегда майданы в Луганске, в Донецке, они организовывались каким-то костяком людей, то есть хорошо известные, да, безусловно, то есть, которые сейчас регион покинули. То есть были идейные вдохновители, люди, которые этим болели, они очень сильно этим занимались, то есть они постоянно собирались вместе, вырабатывали какую-то стратегию. Если сейчас там никого из них не осталось, то, ну, попросту некому это делать. То есть все, кто там сейчас пишут какие-то, скажем так, ну, впечатления от Донецка, от Луганска, от Тореза там, и так далее, они, вот эти люди, которые свидетели там, они пишут, что города опустели, то есть людей нет, очень многие выехали. Как бы общепризнанная ситуация, что прежде всего выехал, опять же, кто? Средний класс, да, то есть люди, которые наиболее были активны, которые были наиболее уверены в себе, имели деньги, бизнес, автомобили, там, недвижимость, то есть люди типа, постарались по максимуму эвакуировать свои семьи, свое имущество, свои капиталы, потому что, ну, они стали первыми мишенями для мародеров, для террористов. Вот эти люди уехали, то есть остались в основном те, кто по каким-то причинам не может уехать, либо те, кого все устраивает, кому это нравится, либо те, кто просто, ну, обладает очень низкими доходами, да, то есть не может уехать, не может себе позволить, скажем так, найти работу, потому что нет квалификации. Да, то есть... А якою ви бачите тоді подальшу стратегію Києва щодо окупованих територій? Тримати ту межу, яка зараз є відвойована, намагатися максимально вивести тих людей на звільнену територію, які хочуть звідти виходити. Тобто, розумієте, те, що ви казали, те, що ми зараз, багато людей, які живуть в Києві, на звільненні, на Великій Україні, відчувають лише зараз, про те, наскільки ми різні, наскільки зараз, можливо, є неможливим воз'єднання України в єдину, ви про те, що, про це казали активісти Луганського, Донецького, Євромайдану, що коли ви тільки сюди приїхали, ви сказали, що Донбас – це все, так? До нас усвідомлення приходить пізніше. Тобто, що ви вважаєте, Київ зараз мусить робити, щоб максимально рішення були зваженими і безболісними, якщо вони можуть бути вже безболісними на цьому етапі? Ну, прежде всего, спасати своїх оттуда, всіх, кого ще можна спасти, хто хоче виїхати, допомагати. Потому що нельзя бросати своїх граждан, тих, хто за Україну, ну, вони фактично там в заложниках. Тобто, це дуже опасно, і государство повинно їм допомогти каким-то образом сюда переехать. Не просто переехать, а еще обустроить их. Обустроить, да. Куда они переедут, в какие дома, кто их уже примет. Все города переполнены переселенцами уже. Тобто ви вважаєте рішення уряду не фінансувати окуповані території, а пропонувати людям виїхати є доволі популістським, тому що уряд зараз не в стані, не в змозі чи не хоче забезпечити якісь соціальні, хоч якісь умови можна, для людей? Можна я відповім? Я вам скажу так. Я вам скажу, ми, по-моєму, не з того починаємо. Как бы подоплека истинная происходящая заключается в том, что те люди, которые выйдут, да, действительно, им многие из них не выезжают, потому что им некуда ехать, да, потому что там хотя и летают мины, бомбы, вот, но хотя бы есть дом, хотя бы есть там, ну, у многих родственники и так далее, и так далее. Плюс давайте мы не будем снимать со счетов знаменитую донбасскую инертность, о которой можно рассказывать очень долго, и мы как бы и с Денисом, и с Алексеем вот на себе эту силу очень, кстати... А точнее бессилие. А точнее бессилие или силу, или я не знаю, как это называется, да, это какое-то особое состояние. Вот, мы ее на себе полностью пережили. Значит, проблема заключается в том, что наше государство не делает ничего для того, чтобы действительно спасти тех людей, которые любят Украину, идентифицируют себя как, если не этнические украинцы, то граждане Украины, вот, и так далее. Вот, они говорят, что у нас нет денег. Хорошо, у нас нет денег. А что вы сделали для того, чтобы эти деньги были? У нас что, арестованы активы Ахметова? У нас что, арестованы активы Фирташа, Левочкина, Ефремова? У нас Галенко гуляет по центру Киева, мы говорили уже об этом. У нас Пристюк, губернатор Луганской области, который, в отношении которого дают показания человек, арестованный мэр Стаханова, Борисов, говорит, мне давали Ефремов и Пристюк деньги на то, чтобы я взорвал Стаханов, ну, с тетушками и так далее. Он дает показания. Почему не арестована недвижимость Ефремова в Липках? Там только миллион, за этот миллион можно поселить. Сколько можно расселить людей в пригороде Киева? Сколько можно купить квартир? Сколько можно
можно, то есть сделать каких-то, дать возможность там по 10-20 тысяч долларов на стартапы на какие-то, да, ответственным людям, которые принесут, сделать открытый конкурс бизнес-планов, скажем так, вот, и так далее. То есть мы не говорим о том, что о крупном бизнесе. Государство, к моему великому сожалению, понимаете, и это, кстати, очень важный момент, который часто мне ставят в упрек мои оппоненты, поскольку, ну, так или иначе, иногда приходится с ними общаться. Вот, они говорят, а что сделало ваше государство? А что, кто-то сел? Говорит, и мы не сядем. Вот сейчас буквально там несколько товарищей, да, с России головного мозга, вот, они обсуждают и совершенно открыто говорят, а мы не сядем, ну, все эти там бобровые, орцевые и прочие животные, извините за выражение, вот, они обсуждают, мы не сядем, вы импотентны. Вот, говорят, украинские власти, вы никого не сажаете, вы продаете за 3 копейки. И я сейчас, проводя серию расследований и публикуя серию материалов по генпрокуратуре, я могу это доказать, я это доказываю. Когда на места тех людей, которые должны сажать их десятками и обеспечивать возмещение ущерба, причиненного государству прямыми коррупционными действиями, назначаются люди, которые при Януковиче занимались просто сбором денег с коммерсантов и с последующей раздачей их или переплавкой в золотые батоны. Вы понимаете, что творится? Я никогда не мог подумать, что после Майдана и гибели сотни я скажу слова, что этот генпрокурор хуже, чем Пшонка. А это действительно так. Вы понимаете? Это говорят все прокуроры, вот, с которыми общался. Говорит, тот был, да, тот, говорит, был дурак, говорит, но тот работать хотя бы заставлял, хотя бы что-то делать. А этот ничего не заставляет делать. Этот просто хочет, чтобы ему носили деньги. Ему и его заместителя. Понимаете? Поэтому вот это вот, я давно сказал, что Донбасс, он понимает два языка. Язык денег, язык силы. Денег нету. Понимаете? Но нужно продемонстрировать, что это сильное государство. Нужно посадить всех этих мерзавцев, отобрать у них имущество, то, которые они нажили преступным путем, и за это имущество обеспечить внутреннее переселение и содержание внутренних переселенцев. И также создать для них стартовые возможности для бизнеса. И, кстати, Алексей правильно говорит, что города забиты. Но давайте мы не будем забывать о том, что у нас помимо городов есть у нас еще села, есть у нас в Житомирской области, в Киевской области председатели сельсоветов, которые на расстоянии 50-40, там 80 километров от города кричат, приезжайте, мы вам ключи домов будем давать, только давайте начинайте, возрождайте село. Вот, то есть я думаю, что масса людей предпочтет жить где-то в селе недалеко от Киева, чем жить в эпицентре постоянных взрывов мин и градов и так далее, и так далее. То есть я думаю, пускай это будет не критическая какая-то масса в этих городах, но это будет достаточно большое количество людей. Но люди боятся в том числе ехать, потому что они не видят, что наша власть готова каким-то образом наводить порядок. Понимаете, для них одинаково эфемерно является власть вот этих всех Плотницких, Захарченко и, к сожалению, власть Порошенко. Почему? Потому что, ну как президент страны, да, который ходит с Обамой за руку здоровается и так далее, не может обеспечить наказание негодяев, которые взорвали Украину изнутри. Но вы понимаете, что это вопрос, ну, понимаете, в Донбассе нельзя быть слабым. В Донбассе слабых просто в раздевалке мокрим бельем збивають, понимаете? Сергій, з цього вот висновок ми робимо наш заключений, що наш Майдан триває, революція гідності ще не закінчилася. Завтра ми відзначаємо лише річницю від його початку. Це був проєкт «Схід плюс Захід». Дякую всім за увагу і до зустрічі наступного тижня.